Lesson 2. Spell octopus. Доброго дня, шановні батьки та діти. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Fly High Ukraine для другого класу. Також ми ще беремо до огляду Activity Book, робочий зошит. Посилання на нього буде в кінці цього відео. Навіть не посилання, а фрагмент. Почнемо з вивчення нових слів. Spell. Говорити по літерах. Chair. Стілець. Write. Писати. Board. Дошка. Be quiet. Бути тихим. Spell. Spell. Говорити по літерах. C-A-T. Cat. Chair. Стілець. Write. Писати. Board. Дошка. Be quiet. Будьте тихими. Spell octopus. Скажіть слово octopus, восьминіжка, по літерах. Давайте з вами розберемо спершу дані діалоги. Ми будемо зараз прослуховувати, вказувати на відповідні слова, потім повторювати та перекладати. What's this? Що це? It's a chair. Це стілець? Yes. Spell chair, please. C-H-A-I-R. Так, скажи, будь ласка, по літерах слово chair. C-H-A-I-R. Very good, Patty. Tag, write on the board, please. Write cat. Дуже добре, Петті. Так, напиши на дошці, будь ласка. Напиши слово cat. Кіт. Carla, what's this? Карла, що це? It's an octopus. The octopus is purple. Це восьминіжка. Восьминіжка фіолетового кольору. I'm an octopus. Четер говорить. I'm an octopus. Я восьминіжка. Be quiet, please, Chatter. Тихіше, будь ласка, Chatter. Spell octopus. Розкажи слово octopus по літерах. O, K, A. No, it's O, C, T. І Chatter намагається проспелінгувати слово octopus, але у нього нічого не виходить. Давай з тобою ще раз перечитаємо цю історію разом. What's this? Що це? Отже, Селі починає своє заняття. На минулому році ми завершили на тому, що Селі запросила усіх наших товаришів до своєї школи. It's a chair. Це стілець. Yes. Spell chair, please. Так. Проспелінгуй. Розкажи слово chair по літерах. C-H-A-I-R. Карла дуже уважно, Петті. Very good, Петті. Дуже гарно, Петті. Так, write on the board, please. Так, напиши, будь ласка, на дошці слово cat. Слово кіт. Так, бере і пише. Отже, це у нас відміннички. Carla, what's this? Carla, що це? It's an octopus. Це восьминіжка. The octopus is purple. Восьминіжка фіолетового кольору. I'm an octopus, я восьминіжка, підбігає Chatter. Селі незадоволена поведінкою Chatter'а, вона говорить Be quiet, please, Chatter. Тихіше, будь ласка, Chatter. Spell octopus. Ну, а Трампіт пропонує, щоб Chatter розказав по літерах слово octopus, восьминіжка. І тут Chatter починає говорити, але говорить він навіть початок цього слова неправильно. Селі його виправляє. No, it's O-C-T. Ну, звичайно, Chatter виставляє себе на посміховисько. Переходимо до першої вправи на сторінці 26-ї. Меч. Поєднай. What's this? Що це? Було таке питання в нашому тексті. Spell chair, please. Проспелінгуй, розкажи по літерах слово chair, стілець. Write on the board, please. Напиши на дошці. Be quiet, please. Тихіше, будь ласка.
Наступна рубрика «Learn with Tag» – «Вчимося з тегом». Надалі ми будемо допомагати тегу, звичайно, у поясненні нам граматичного матеріалу з допомогою ось такого довідника – «Fly High Fun Grammar». Пам'ятаєш, на минулому уроці ми вчили вживання наших помічників, які мають назву артиклі в англійській мові. Ми вчили з вами, що перед приголосними звуками в англійській мові вживається артикль «е». Перед голосними – артикль «н». Наприклад, «it's a cat» – літера «сі» передає звук «к», він приголосний, тому перед цим словом вживається артикль «е». «It's an umbrella». «Umbrella» починається з голосного звуку, отже, перед ним пишеться артикль «n» – «an umbrella». І ми ще говорили, що артикль «n» та слово «umbrella» вони начебто читаються разом. «An umbrella», «an umbrella», «an apple», «an apple». Сьогодні ми познайомимося ще з одним артиклем в англійській мові – нашим помічничком. Наприклад, «It's an octopus». «Це восьминіжка», – говорить Карла Селі. «The octopus is purple». «Восьминіжка фіолетового кольору». Тег говорить «It's an apple». «Це яблуко». «The apple is red». «Яблуко червоного кольору». В чому справа? Чому у першому реченні вживається артикль «an», а у другому вже артикль «the»? Справа в тому, що коли ми повторно використовуємо об'єкт, повторно говоримо про нього, ми вже використовуємо артикль «the», вказівний такий артикль, означений ми його ще називаємо. «It's an octopus» – це перша згадка про восьминіжку, це восьминіжка. А в другому реченні ми ж вже знайомі з восьминіжкою, то ми вже говоримо про нього «the octopus is purple». «It's an apple» – це яблуко. «The apple is red» – яблуко червоного кольору. У першому реченні ми вперше згадуємо слово «яблуко», а в другому реченні ми вже з ним знайомі. Конкретне яблуко червоного кольору. Давай розберемо цю граматичну тему за третьою вправою. Запиши та поєднай. «It's a pen» – це ручка. «The pen is blue» – ручка синього кольору. Отже, перший раз згадка про ручку у нас є у першому реченні, як ми бачимо. Ось вона. А друге речення ми вже починаємо з ручкою використовувати артикль «the». Чому? Тому що ми повторно використовуємо вже цей предмет, згадуємо у нашій розмові. Далі «it's a bag». Вживаємо артикль «e». Чому? Тому що слово «bag» починається з приголосної літери, приголосного звуку. Ми вже знайомі з поняттям «bag», сумки або портфеля, тому у другому реченні ми починаємо вже його з артикля «the», означеного артикля. Далі «the bag is pink». Поєднаємо опис з предметом. Наступне речення «it's an elephant». Вживаємо перед словом «elephant» article «an». Чому? Тому що слово «elephant» починається з голосного звуку «e». «It's an elephant». «The elephant is grey». Вдруге, коли ми згадуємо про нашого слона, ми використовуємо вже артикль «the», наш помічник. Повертаємося до нашого підручничка. Давай з тобою ще раз прочитаємо приклади. «It's an octopus», «the octopus is purple». Вживаємо другий раз слово «the», артикль «the», тому що про восьминіжку ми вже читали, вперше з ним познайомилися у попередньому реченні. «It's a cat», «the kid», «the cat is black». Кіт чорний. В першому реченні ми вживали вже кота, ми про нього вже говорили, тому в другому реченні ми вже з ним знайомі, отже вживаємо артикль «the». В чому різниця між артиклями «e» «n» та «the»? Справа в тому, що артиклі «e» та «n» – це є один артикль, в принципі, і він має назву неозначеного артиклю. Артикль «the» – це вже означений артикль. Тобто ми його вживаємо з тими поняттями, з якими ми вже знайомі. І так, вправа друга. Write «a», «an» or «the». «It's an umbrella», «the umbrella is red». «It's a pencil», «the pencil is yellow». «Це олівець жовтого кольору», «the pencil is yellow». «It's a board», «це дошка», «the board» is white.
Дошка біла. It's a chair. Це стілець. The chair is brown. Стілець коричневого кольору. It's an insect. Вживаємо артикль an. Це варіант артикля a. It's an insect. It's an insect. The insect is green. Чому ми вжили перед словом insect артикль n, а не e просто? Тому що це слово починається з голосного звуку e. E – insect. Літера I, але звук E. А артиклі у нас e, n. Вправа третя – play the game – пограй у гру. Spell apple, please. Проспелінгуй слово apple. A-P-P-L-E. Very good. Дуже добре. Назви по літерах, будь ласка. Будь-яке слово, наприклад, spell pencil, please. P-E-N-C-I-L. Spell board, please. B-O-A-R-D. Spell chair, please. C-H-A-I-R. Spell insect, please. I-N-S-E-C-T. Пограю цю гру ще раз зі своїми друзями. Вправа четверта. Write with Carla. Напиши з Карлою. Необхідно підписати ті речі, які є у тебе у класній кімнаті. Pencil. A rubber. Гумка. A board. Дошка. A book. Підручник. A chair. Стілець. A bag. A bag. Портфель. Усі ці слова написані ліворуч на малюнку. Переходимо до виконання вправ у нашому робочому зошиті. Вправа перша на сторінці 14. Меч необхідно поєднати. Be quiet, please, говорить вчитель. Spell dog, please, проспелінгуй слово dog. Write cat, please, напиши слово cat. Вправа друга. Read and color. Прочитай та розфарбуй. І так, bag. Портфель має бути blue. Номер 6. Синього кольору. Rubber. Має бути гумка. Під номером 3. White. Біла. Book. Книга. Підручник має бути red. Червоного кольору. Board. Дошка має бути green. Зеленого кольору під номером 1. Pen. Ручка має бути pink під номером 4. Рожевого кольору, та chair під номером 5 має бути brown, коричневого кольору. Ще раз, сумка у нас під номером 6, або портфель, rubber, гумка під номером 3, book під номером 2, книга, board під номером 1, 1, a pen під номером 4, 4, chair під номером 5, 5. Вправа третя. Look at exercise 2 and write. Поглянь на вправу другу та запиши. У нас стоїть питання. What color is it? Якого це кольору? І так. The board is green. Зеленого кольору у нас дошка. Друге. What is red? Що у нас червоного кольору? Book. Отже, нам необхідно написати у другому пропуску слово book. Книга. B-O-O-K. Третє. What is white? Що білого кольору? Rubber. The rubber is white. R-U-B-B-E-R. Rubber. 4. What is pink? Що у нас рожевого кольору? A pen. The pen is pink. P-E-N. Pen. What is brown? Що у нас коричневого кольору? Chair. Стілець у нас коричневого кольору. C-H-A-I-R. Chair. What is blue? Останнє, що у нас синього кольору? Bag. Портфель. The bag is blue. B-A-G. Bag. Вправа третя. Look at exercise 2 and write. Поглянь на вправу другу та напиши. Я гадаю, що ви з цією вправою вже впораєтесь самостійно. Вправа четверта. Read and draw, then color. Прочитай, розфарбуй, намалюй, а потім розфарбуй. І так. What's this? Що це? It's an umbrella. Це парасоля. The umbrella is red and blue. Парасоля має бути червоного та синього кольорів. Two. What's this? Що це? It's a flower. Отже, ви маєте намалювати що? Квітку. The flower is orange and yellow. Квітка помаранчевого та жовтого кольорів.
Зобразьте, будь ласка, квітку, ромашку, наприклад, помаранчевого та з помаранчевими та жовтими пелюстками. 3. What's this? Що це? It's a pencil. Це олівець. The pencil is pink and gray. Олівець рожевого та сірого кольорів. What's this? Номер 4. Що це? It's a snake. Це змія. Необхідно намалювати змію. The snake is green and black. Змія зеленого та чорного кольорів. Сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з новими словами. Spell, cheer, write, board, be quiet. Прочитали чудову історію про нашу школу зоопарку. Повторили вживання неозначеного артиклю «an», який вказує на те, що якийсь об'єкт-предмет знаходиться в однині. А також вивчили ще один артикль, означений. Ми його вживаємо вже з тими поняттями, з якими ми знайомі. Отже, при першій згадці ми вживаємо артикль «an», а при другій згадці вже предмета та об'єкта ми вживаємо артикль «the». That's all for today. На сьогодні це все. Goodbye. See you next time. Побачимось на наступному відеоуроці.